папа катався теж в дитинстві на скейті. Він, наприклад, навіть за те, щоб я почала таку справу. Йдучи по центру, на нас дивляться, говорять, о, скейтерші, скейтерші. Дайте покататися. Так, дайте покататися. Ми хотіли стати скейтерами, тому що ці люди, вони вільні. Вони займаються тим, чим вони хочуть, вони не зважають на думку інших людей, займаються тим в житті, чим їм подобається. І це класно. У нас в Рівному було декілька скейтерів, таких більш дорослих. Зовсім не було дівчат, і це нам, можливо, сподобалося, нас якби надихнуло, що нам потрібно перебороти ці всі такі планки суспільства і стати все-таки ж першими скейтершами в Рівному. Батьки говорять, що ти впадеш, поранишся, ще щось поламаєш, але ми кажемо, що тобі нічого страшного, всі падають. І що, ти впадеш, то впадеш. Все одно ти ж не помреш, нічого, але все буде добре. Все одно, катаючись, ти маєш впасти. І зрозуміть, що і що впала раз, впала два, і що тут такого? Головне не бояться падати. Головне не бояться падати і щось робити. Вставати. Зазвичай ти просто дуже сильно розганяєшся. Підвіски, вони не втримують такого розгону, починають шататися і все. Це навіть така, як можна сказати, приємна біч, тому що ти вчишся чогось, тобі приємно, що ти досяг, якось впав, але ти хотів щось навчитися тим самим. В скейт-парку, а саме на пулі, до нас ставляться всі по-різному. Деякі вважають, що дівчата не здатні для такого спорту, як скейтбординг. Мені кажеться, коли пройде декілька років, ми докажемо всім, що ми чогось навчились. Хтось побачить, що ми вже вміємо навіть тільки фліп, олі, 180. Ми і так вже вчимося олі, вже почти навчились. Але ми дуже дякуємо скейтерам, які нас вчать. Так, щоб підшипник не полетів. Сильно затягувати вже не буду. Так. Але вже буде легше робити олі, не так страшно. Бо тут покриття швидкісне і дуже можна впасти, якщо погано вмієш олі. Раніше я бачив дівчат, які в Києві, і їх якби було дуже мало. А це, що в такому провінційному місці, Рівному, де дуже мало спотів і площадок, якби нема де кататися. І появилися дівчата, і їм дійсно цікаво, і в них горять очі. Для нас це радість. Ви хотіли, щоб дівчат, які питали на скейтах, щоб дівчата теж починали скататися. Щоб побачили, що в Рівному є дівчатки скейтери. І що більше дівчат. Ми запитали їх, щоб вони теж цим займалися, що не одні хлопці можуть кататися. І може, щоб нам американські скейтери писали. Так, так.